Гостинна Росія знову прийняла до себе цілу купу безпілотників. Були в Санкт-Петербурзі, де з їх появи аеропорт Пулково призупинив свою роботу. А залетіли і на Білгородщину, де вже почуваються майже як вдома. А в Брянській області на кордоні з Україною російські слідчі мали змогу оцінити міць літальних апаратів. Про бавовну в Росії і не тільки розповідаємо далі у цьому випуску. Ви на каналі «Сій час», мене звати Софія Кожевник. Підпишіться, вподобайте це відео, а ми розкажемо усі деталі. Отже, Ленінградська область Росії цю ніч запам'ятала, так би мовити, салютом у небі. В регіоні шастали безпілотники. В Ломоносовському районі ворожій ППО вдалося один такий збити. Невідомим дронам вдалося підкоригувати роботу аеропорту Пулково. Летовище певний час не могло приймати посадку кількох літаків, яким довелося кружляти у небі. Згодом губернатор Ленінградської області Дрозденко повідомив, що засоби ППО працювали саме у Ломоносівському районі області, а повітряні цілі нібито були вражені над акваторією та узбережжям Фінської затоки. Зазначу, що спершу чиновник опублікував відео без блюру, де видніється траєкторія та розміщення їхнього ППО. Та згодом, після гнівних коментаторів, Дрозденко виправив свою помилку. В Щебєкіно, що в Білгородській області, теж працювала російська ПВО цієї ночі. Звітують, що нібито збили дрон в населеному пункті Батрацька дача. Кажуть, без наслідків. Проте місцеві більше хвилювалися через ракетну загрозу, що нависала над цим регіоном уночі. А тим часом в Брянській області ментовські війни вийшли на новий рівень. Там невідомий безпілотник переслідував російських слідчих, що працювали в одному із прифронтових місць. Інцидент стався в Стародубському муніципальному окрузі. Два правоохоронця оцінили міць літальних апаратів, отримавши травми від їх вибуху. Ще двох контузило, всіх госпіталізували до лікарні. Слідчий комітет РФ не оцінив пригоду з безпілотниками і чомусь їх колеги-правоохоронці звинуватили в усьому Україну. Следователи установят личности украинских националистов и военнослужащих, причастных к совершению этого преступления. Преступным действиям каждого из них будет дана надлежащая правовая оценка. Якщо невідомі літаючі апарати не добили ще росіян, то тримайте вогняне торнадо в додаток. Ось такий красень пройшовся по степам російського Примор'я. Утворився він через сильний вітер та пожежі, що сталися в полях, де горить сухостій. Судячи з палаючого смерчу, чи очікуєте нових погодних апокаліпсисів? Ні на що не натякаємо, але з запалаючим Примор'ям починається лісиста Сибір. Що думаєте? Зізнавайтесь в коментарях. Також підпишіться, хто ще не слідкує за нами, та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше. Минула ніч у Криму для окупантів виявилася безсонною. Опівночі на тимчасово непідконтрольному півострові лунали вибухи. Детонації чули у Феодосії. Місцеві повідомляють, що у бік нафтобази поїхали автомобілі пожежників та швидкої. На відео, що надіслали кримчани, чути звуки літаючого дрону та ті ж вибухи. Прям фейерверки. Ой-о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 й
рядом, ебать, все нахуй. А в російському Міноборони стверджують, що над Кримом зафіксували 38 БПЛА, які їх, сумнозвісна, ПВО нібито збила. Хоча, якщо придивитися уважніше до наступного відео, то спалахи, тобто прильоти, помітні на землі, а не вище у повітрі. Что-то п***ало прям жестко сейчас, как п***ть. Сейчас звук будет п***ать. Куди ж влучили невідомі сили? Завдяки кримчанам стало зрозуміло про прильот по нафтобазі у Феодосії. Нефтебаза.
До нафтобази, куди влучили дрони, з'їхалися автомобілі пожежників та швидкої. Призупинили рух на трасі Таврида в напрямку Феодосії. Для російської окупаційної влади бавовна – це час для забавки з перекриттів доріг. Як гадаєте, що ще? Ну, звісно ж, Кримський міст. Хоч тривога розпочалася опівночі, його перекрили лише о 2-й ночі. Вже взагалі страх над передправою втратили. І було через що, як повідомляють кримські пабліки, в кремлівських воєнкорів – паніка. Замість слоників вночі рахували прильоти та кількість літаючих безпілотників. Нібито 8 збили, а загалом 20 дронів летіло на Сімферополь та Севастополь. А як спалося проросійському контингенту в Криму? Як вони пишуть, було нетримання від гулу та прильотів від безпілотників. Давайте ще раз подивимося, як панувала бавовна на півострові. Але частина російських загарбників перелякана ще більше. На тимчасово окупованому Криму намагаються дезорганізувати та ввести в оману українську розвідку. Окупанти бояться нових ударів Сил оборони України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Кажуть, навіть один із підрозділів, що там базується, для цього використовує фальшиві позиції та радіопереговори. А який прогноз віщують Збройні сили України? Як каже начальниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк, незабаром вибухів на території півострова буде ще більше. Все через те, що атака по об'єктах Росії в тимчасово окупованому Криму – це звичайний прояв сезону, так би мовити, бавовни. Цитую. Треба було нагадати, що з настанням весни цвісти буде частіше. Поки що це обмежена інформація, але досить глибокого натяку, сказала Гуменюк. Оцініть рівень наполоханості росіян під час бавовни в Криму у коментарях під цим відео. Поставте вподобайку, підпишіться та натисніть на дзвіночок. Нагадаємо, вчора вибухи було чутно у західній частині півострова, зокрема в районі Севастополя та Євпаторії. Місцеві пабліки повідомили як мінімум про один приліт. Крім того, прильоти фіксували і на інших окупованих територіях. Отже, не дочекавшись всім відомої бавовни, в Інгушетії росіяни почали справжній, так би мовити, friendly fire. У місті Карабулак в Інгушетії було чутно стрілянину. У місті оголосили режим контртерористичної операції. Судячи з наступного відео, автоматні черги пройшли в одному зі спальних районів містечка. Що ж сталося? За словами Розмі, силовики Інгушетії вели бій із, як російські правоохоронці їх назвали, терористами кілька годин. Перестрілка почалася ще з відучора. За цей час вдалося встановити, що повсталих було шестеро, попередньо вже 2 росіян вбили. Мешканців просили зберігати спокій та не втручатися у дії правоохоронців. За однією з версій, ті, з ким влаштували перестрілку, нібито готували серію терактів в регіоні у людних місцях. 1 березня в Карабулаку оперативники знайшли схованку боєприпасів на горищі одного із покинутих дачних будинків на південній околиці міста. Російські ЗМІ пишуть, що згодом на підмогу приїхав спецназ ФСБ, який заблокував в одному із будинків нібито бойовиків Ісламської держави. Ось ще кадри, де чути канонаду перестрілки та сигнальний звук поліцейських машин. Допомогти в супротиві інгушів доєднався рух опору «Атеш», який діє і на території РФ. Його агенти поширили листівки в місті Магаз із закликами вступати до лав «Атеш» як знак протесту злочинної влади, яка протягом 80 років утискала цей народ і намагалася його знищити.
Нагадаю, що в 1944 році радянський режим здійснив варварську депортацію чеченського та інгушського народів. Фактично, геноциду цих народів. Що цікаво, тиждень тому у річницю депортації інгушів Рада підтримала постанову на підтримку незалежності Інгушетії. Документ підтримало 248 парламентарів. Згідно з текстом, він постановляє визнати право створення інгушами власної незалежної держави та засуджується геноцид по відношенню до цього народу. Ось що каже нардеп Юрчишин. Це наша офіційна підтримка прав людини і крок до повалення російського імперіалізму. СРСР та Росія цинічно знищували інгушів. Репресії, масові депортації в 1944 році, знищення цвинтарів та культурної спадщини, урізання території, прокоментував рішення Юрчишин. Та повернімося до стрільби на Кавказі. Вона продовжилася зранку. Проте російським спецпризначенцям вдалося вбити 6 інгушів. Як стверджують пропагандистські медіа, 2023 року нібито ця група людей напала на пост дорожньої патрульної служби і вбили 3 співробітників поліції. 3 з них, у тому числі очільник групи спротиву, перебували у федеральному розшуку. Ось і маємо перші дзвіночки невдоволення проти режиму в Росії. Як гадаєте, чи продовжить свій бунт Інгушетія та в яких ще поневолених регіонах можуть відбутися збройні інциденти задля здобуття свободи? Пишіть свої варіанти в коментарях. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться та тисніть на дзвіночок, аби знати більше. Польська блокада на кордоні з Україною продовжується. Держприкордонслужба повідомила, що нині призупинений рух на всіх 6 напрямках. Про це заявив речник ДПСУ Андрій Демченко. Цитую. Блокування руху для вантажних засобів продовжується польськими фермерами. Це 6 напрямків. Станом на ранок сукупно в чергах на всіх цих напрямках на території Польщі в бік України очікують можливості проїзду понад 2500 вантажівок. Найбільша черга спостерігається у напрямку контрольних пунктів пропуску Краківець та Ягодин, де на останньому КПП пропускають вантажівки лише у напрямку України. А за минулу добу проїхали лише 70 транспортних засобів. Про це також повідомив речник прикордонників Андрій Демченко. Нагадаю про те, що Ягодин – це найбільший інфраструктурний напрямок, де може перетинати кордон до 1500 вантажівок в обох напрямках. Натомість зараз пропускаються лише вантажні засоби, які слідкують в Україну. Жодна вантажівка не перетинає кордон в бік Польщі, оскільки їх не пропускають, додав Демченко. Зазначу, що протестувальники поки що не блокують рух для легкових автомобілів та автобусів. Проте не військові вантажі. Як пишуть волонтери у соцмережі X, нині на заблокованому кордоні, а саме на контрольному пропускному пункті медика Шегині, стоїть 2 машини з військовою технікою, що прямувала на фронт. Ще 6 вантажівок та прицепів вже 2 тижні стоять в Нідерландах, бо перевізники просто застрягли на заблокованих КПП. Поляки не вперше блокують військову допомогу Україні на кордоні. Ось на фото вантаж, який призупинили ще 19 лютого. Тоді Назар Смик повідомив, що його автотранспорт з технікою для ЗСУ 3 дні був заблокований на кордоні. Після розголосу цієї ситуації, зокрема публікації у ЗМІ, вантаж врешті-решт пропустили. Варто зазначити, що поліція на вибрики протестуючих не реагує, а іноді і допомагає мітингарям. Днями раніше кореспонденти видання «Європейська правда» повідомляли, що польські правоохоронці заблокували на 2 години наших керманичів. За словами українських водіїв, польська поліція не дозволила їм підійти до протестувальників, оточила їх та навіть не дозволяла повернутися до своїх машин та кемпінгів. Блокування тривало протягом щонайменше 2 годин. Ось що про блокування каже волонтер Андрій Смик. Головна проблема в тому, що поліція їм сприяє. Фури навіть не доїхали до мітингувальників, тому що стоять в загальній черзі за поліцією. Вона має свій блокпост і не пропускає. Мали блокувати лише зерно, а блокують абсолютно все, хто би що не говорив і як би не виправдовувався, зізнається пан Андрій. Та апогей блокади дійшов до того, що польські фермери планують блокувати тепер кордон своїм партнерам в ЄС.
Литві. Митингарі вважають, що з цієї країни начебто до них потрапляє українське зерно. Причому польські бізнесмени заробляють на торгівлі з Литвою більше, ніж литовські. Щоправда, жодних підтверджень, що українське зерно під виглядом литовського потрапляє на польський ринок, немає, заявив про це міністр сільського господарства Литви Кестутіс Навіцкас. Далі цитую. В офіційній статистиці наше співвідношення торгівлі, включно з зерном між Литвою та Польщею, на користь Польщі. Польського зерна ми імпортуємо більше, ніж експортуємо з Литви, сказав урядовець. В Офісі президента відреагували на протест фермерів. Михайло Подоляк зазначив, що насправді проблема для Європи набагато глибша, адже протести відбуваються не лише у Польщі. І у цьому радник вбачає конфлікт між фермерськими господарствами та Єврокомісією в рамках так званого «зеленого переходу». Це все спричиняє досить помітні хвилювання по всій Європі. Та попри це в Офісі президента є бачення виходу з кризи на кордоні. Цитую. Президент Зеленський прямо говорить, давайте сформуємо комісію, до якої увійдуть представники уряду України, Польщі, представники Європейської комісії. Тут можна буде в повному обсязі економічні питання обговорювати, знаходити компроміси. Транзит через Польщу – це ключовий транзит, зазначив Подоляк. Радник керівника Офісу президента також пояснив, що конкурентні взаємовідносини Польща-Україна не такі, як намагаються їх показати в медіа. Конкуренція наших країн з тими чи іншими сільгоспвиробництвами в європейських країнах лише починається, варто зацитувати. Так, ми йдемо певним полегшеним шляхом Європейської комісії в рамках початку переговорного процесу про вступ до ЄС. І не всім країнам буде подобатися поява потужного гравця, особливо з погляду виробництва сільськогосподарської продукції, таких як Україна, стверджує Михайло Подоляк. Ситуацію на кордоні прокоментував і юридичний радник Департаменту стратегії вищого органу аудиту Польщі, колишній міністр праці Польщі і заступник міністра економіки у 2005-2006 роках Пьотр Кульпан в інтерв'ю Олені Кирик спеціально для «Сейчас». Об этом заявил польский премьер Туск о том, что обсуждают с Украиной временное закрытие границы для движения товаров. Насколько возможным является то, что это будет внедрено в практику, и какими могут быть убытки для двух стран? Дональд Туск, премьер-министр и правительство, стоит перед огромнейшим кризисом масштабных протестов по всей Польше, протестов крестьян, производителей, и такая же ситуация происходит по всей Европе. Просто то, что сейчас мы наблюдаем, это как будто после первого такой поддержки на уровне 80% поляки поддерживают протест, потому что бедные крестьяне, люди начинают думать. Начинают думать таким образом, а если в какой-то другой отрасли начинается кризис, да, тоже выходят на улицы, блокируют, но такого же нет. И просто это мой взгляд. Премьер-министр Туск показывает, что если такой шаг сделать, тогда очень многие другие отрасли, в том числе сельскохозяйственные, очень сильно почувствуют, что это значит реальный блокад. И таким образом он политическим методом достучивается крестьянам, тем, которые перерабатывают сельскохозяйственную продукцию, чтобы сказать им, алло, ребята, если будете это поддерживать, все закончится потерями для вас. Потому что никто не должен не учитывать факта, что Польша почти на 7 миллиардов долларов продает больше в Украину, чем покупает от Украины. Это значит, что такой удар, это прежде всего будет удар в торговлю Польши, в интересы людей, которые сегодня протестируют, думая, что протест работает только в одну сторону. Вот таким образом просто можно достучаться к мозгам людей, чтобы все это ограничить, потому что это во многих моментах чистый беспредел.
Примітно, що вже неодноразово на акціях польських мітингарів були помітні проросійські плакати. Хоч тут вже поліція зреагувала і провокаторів затримали. Отже, до новин з Одеси. Зранку стало відомо, що з-під завалів вдалося дістати 9-ту людину. Відомо, що це жінка, але вік її невідомий. На жаль, вона була мертва. Згодом ДСНС повідомили, що поруч з тілом загиблої жінки знайшли немовля. Попередньо дитині навіть немає і рочку. Таким чином, відомо вже про 10 загиблих. Пізніше в ДСНС додали, що мама намагалася закрити собою, аби захистити свою 8-місячну дитину. Їх знайшли в обіймах. Таким чином, загальна кількість жертв російської атаки на українське місто зросла до 10 людей, серед яких 3-річний хлопчик та 2 немовлят. На місці трагедії працюють 7 наметів для обігріву та харчування постраждалих. До розбору завалів залучено 23 одиниці техніки та 92 рятувальники. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні розповів, що 3-місячну дитину звали Тимофій, а другого хлопчика, якому ще навіть не виповнилося 3 роки, Марком. Світ знає, що можна протиставити терору. Світ має достатньо систем ППО. Систем захисту від шахедів і ракет. І затягування з постачанням зброї для України, ППО, для захисту наших людей, призводить, на жаль, до таких втрат. До того, що перелік дітей, чиї життя забирає Росія, постійно зростає. Під завалами в Одесі можуть бути ще 4 людей. 3 зниклих безвісті знайшлися, про це повідомили в Нацполіції. Мають роботи як на нижніх, так і на верхніх поверхах, на рівні 5-го поверху. Також працюють і в підвальному приміщенні, тому що багато поверхів пішло будівництво підвал. І працюють зараз і на верхніх, так і на верхніх. Під завалами ще можуть перебувати? Під завалами, можливо, перебувають всі 4 людини. Так як 3 людини, які перебували в списках ймовірних з них у Одесі, звернулись до ДСНС, тобто вони живі, здоровіться на все добре. Та пізніше стало відомо, що внаслідок російського теракту загинула багатодітна родина військових. Чоловіка із дружиною та однією дитиною рятувальники виявили під завалами. Олег і Тетяна познайомилися під час служби. 29 лютого їхній дочці Лізі виповнилося 7 місяців. Вона була єдиною спільною дитиною подружжя. Тетяна мала ще 3 дітей від попереднього шлюбу. 2 з них – 9-річного Сергія та 8-річну Злату – і досі шукають під завалами. Російські ж пропагандисти намагаються подати новину про попадання російського шахеда в Одеську багатоповерхівку, як нібито приліт зенітної ракети, що збилася з курсу. Це їхній звичайний прийом. Щоразу, коли під час повітряних ударів агресор вражає цивільні об'єкти, це оголошується невмілою роботою української ППО. Тому що, мовляв, росіяни ніколи не мажуть і тим більше нібито несвідомо обстрілюють мирні будинки. Вони ж відомі гуманісти – жителі Маріуполя, Авдіївки, Бахмута та Харкова та інших українських міст точно підтвердять. Та більшість людей в Одесі добре розуміють, що саме росіяни винуваті в цій трагедії, як і у всій війні. Небайдужі громадяни приносять лампадки, іграшки та квіти до місця загибелі людей. Ось що вони кажуть. Це дуже жалко з сім'єю дітей, тому що я розумію, що я російськими розповідаю, що я в Одесі зараз. І ми живемо дуже недалеко, і ми на Висоцького та ж саме, у нас було дуже Висоцького, 7-6, і це дуже страшно, звісно, дуже страшно. Ну, це, ви розумієте, це не люди, які це роблять. І дуже багато людей, ви самі знаєте, і неізвісно ще скільки людей там. Одеса окупантам було мало, тож сьогодні російські терористи продовжили обстрілювати Україну. Після опівночі вони завдали ракетного удару по Дніпру. Як повідомив Сергій Лисак, глава Дніпровської ОВА, на місці атаки сталося загоряння. Вогонь надзвичайники вже приборкали. В цьому ж регіоні по Нікополі окупанти запустили дрон «Камікадзе». А по Мирівській та Червоногригорівській громадах гатили з артилерії. В останній пошкоджено дачний будинок. Били окупанти і по Харківщині. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів регіону. Авіаудари росіяни наносили по Берестовому та Куп'янську. У Вовчанську внаслідок ворожого обстрілу пошкоджена будівля закладу освіти, де сталося загоряння на площі 5
квадратних метрів. Вогнеборці швидко загасили пожежу, після чого проводили роботи з розбирання завалів та обстеженню зруйнованої частини будівлі. До ліквідації наслідків ворожого обстрілу були залучені підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевої пожежної команди з селища Вільча. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. В цьому ж місті внаслідок обстрілу пошкоджено дах будинку, а у Куп'янську через ворожий обстріл по околицях міста осколкові поранення отримав 55-річний волонтер. Пошкоджено цивільний автомобіль. Схожа ситуація, як в Одесі, могла трапитися і в Херсоні. Російські агресори лупили вночі по житловим багатоповерхівкам. В будинках є дірки від попадання, ймовірно, снарядів, безліч вибитих вікон. Уламки покрівлі та скла розсипані по подвір'ям. Дивом обійшлося без жертв та постраждалих. Команда каналу «Сейчас» висловлює співчуття всім близьким, хто втратив рідних в трагедії в Одесі. Злочини росіян ніколи не будуть забуті. Тож, дорогі глядачі, напишіть кілька добрих слів підтримки у коментарях постраждалим. Поставте вподобайку та підпишіться.